Вітаю! До вашої уваги тижневий огляд головних спортивних подій міста і області. В студії працює Руслан Левицький. Сьогодні пригадуємо таке. Майстер-клас від ПСЖ. Мотор із поразки розпочав лігочемпіонівську кампанію. 3 матчі, 3 перемоги. Олег Таран – кращий тренер тижня у другій лізі. Солодкі спогади про перемогу. Дзюдоїстка Інна Черняк виграла Кубок світу. Яка вона, Ліга чемпіонів, наживо вперше побачили запоріжці у рідному місті. Мотор розпочав лігочемпіонівську кампанію грою із грандом світового гандболу ПСЖ. Неймовірні емоції та справжня насолода для любителів гандболу. У Запоріжжі вперше у межах групового етапу Ліги чемпіонів зустрілись флагман вітчизняного гандболу «Мотор» та провідна команда Франції і, без сумніву, фаворит змагань «Парі Сен-Жермен». Трибуни Палацу спорту «Юність» були повністю заповнені. Подивитись на захоплююче протистояння зібралось 4 тисячі уболівальників. Відкрили рахунок матчу господарі майданчика. Свій перший гол у лігочемпіонівській кампанії забив Жарко Пешевське. Спочатку чинні чемпіони країни зуміли нав'язати боротьбу гостям. До 9-ї хвилини рахунок був рівним, але потім французька дружина захопила лідерство та вийшла вперед. 10-8. Біжимо там і в кінці, як зробили 2-3 потери підряд, і ще у нас була можливість гонити, було там 2 м'яча різниці, але зробили 2 потери, отримали отрив, зразу зробили більший отрив команда ПСЖ. Через прикрі помилки, яких припускався «Мотор», перший тайм завершився на користь ПСЖ 17-12. Перш за все, хочу подякувати всім, хто прийшов на матч і команді «Мотор». Ми знали, що з нею буде грати непросто, тому серйозно готувалися до цього матчу. Намагалися грати від захисту. Сильний захист повинен був стати основою. І вже відштовхувалися від вдалих дій в захисті, переходили в швидкі атаки або контратаки, якщо виходило. Сьогодні це спрацювало. Після перерви уболівальники не втрачали надії на перемогу улюбленого клубу. Спочатку моторівці скоротили відставання до 3 пунктів, але втримати або збільшити перевагу їм не вдалося. Хоча запорізькому стражу воріт Віктору Кирєєву вдавалось вправно відбивати деякі атаки гостей. Французи знаходили шпаринки у захисті та влучали точно у ціль. Щодо голкіпера гостей, відомого на увесь світ Т'єрі Омея, то він не лише вправно відбивав китки «Мотору», а й забивав голи. Він тричі покарав запоріжців за відсутність Кирєєва у воротах «Мотору». Поміняли систему нападання, постаралися грати 7 на 6. І теж отримав такий момент, де зробили 2-3 потери підряд і одразу отримали отрив. Але проти такої команди, як ПСЖ, такі помилки, виходить, одразу мінус 1, мінус 2. У другому таймі у нас виникли деякі проблеми, коли «Мотор» почав грати 7 проти 6. Але ми спробували посилити захист, і нам це вдалося. Ми намагалися зробити все, що від нас залежало, як можна краще. У підсумку, із рахунком 35-29 французький «Парі Сен-Жермен» завоював першу перемогу в сезоні. Слід зазначити, що підопічні Патрика Ромбеля боролись як справжні леви, даруючи захоплюючу гру своїм фанам. Вони ж віддячували команді бурхливими оваціями. Тому ще треба один раз поздравити команду ПСЖ і ще вспомнити, що це не фаворит тільки до побіди в нашій групі, але взагалі в Лігі чемпіонів в цьому році. Тоді ще раз хочу сказати спасибо. Далі у груповому етапі Ліги чемпіонів 23 вересня «Мотор» на виїзді зіграє із данським «Скєрном», а за тиждень прийматиме угорський клуб «Піксегет», який, до речі, запоріжці вже встигли обіграти під час Кубка Дніпра 28-26. Матч між цими командами відбудеться 30 вересня на арені Палацу спорту «Юність». Старт о 18-й годині. Кіра Овес, ТВ5. Останні успіхи міського футбольного клубу «Металург» відзначили у професійній футбольній лізі. Запорізька команда видала 3 матчеву серію з перемог і зуміла піднятися у зону лідерів групи. Цього тижня відзначили наставника Олега Тарана, гол Олексія Разуваєва та нападника команди Олександра Яровенка. Олег Таран – найкращий тренер тижня у другій лізі. Наставника міського футбольного клубу «Металург» відзначила професійна футбольна ліга. Це перше подібне визнання для Тарана у цьому сезоні. Після невпевненого старту у чемпіонаті «Металург» видав 3-матчеву серію із перемог, причому усі були здобуті у виїзних поєдинках. За цей час команда Олега Тарана вибралася із передостаннього на 3-є місце у турнірній таблиці і нині знаходиться від лідера групи «Б» Кременя на відстані
однієї перемоги. ПФЛ відзначила і гол, який забив футболіст «Металурга» Олексій Разуваєв в останньому турі у ворота Таврії. Дивовижний за силою і траєкторією удар потрапив у трійку кращих за підсумками туру. Відзначимо, що на попередньому тижні інший футболіст «Металурга» Дмитро Олійник теж був у списку авторів найкращих голів туру. Другий тиждень поспіль футболісти «Металурга» потрапляють до списку кращих гравців туру. На цей раз місце у символічній збірній тижня дісталося нападнику команди Олександру Яровенко. У матчі із Таврією форвард «Металурга» виконав великий обсяг роботи та зумів відзначитися забитим м'ячем. Нагадаємо, що минулого тижня у списку кращих гравців туру був ще один футболіст запорізької команди Дмитро Олійник. Юніори «Металурга» і «Динамо» влаштували гольову перестрілку. У п'ятницю у Запоріжжі команди з'ясовували, хто зможе забити більше. Який підсумок – дивіться далі. Навчально-тренувальна база «Металурга» сьогодні стала полем для битви двох амбітних юніорських команд. У п'ятому турі прем'єр-ліги «Металург Ю-19» приймав однолітків з «Динамо». У першому таймі найпомітнішою персоною на футбольному полі був центр-форвард «Динамівців» Євген Ісаєнко. На 13-й хвилині він утік на побачення із Назаром Байдою, але переграти голкіпера запоріжців не зумів. «Металург» відповів своїм моментом і забив. Богдан Могильний знайшов у чужому штрафному майданчику Андрія Гавриленка, чий удар змусив капітулювати Валентина Моргуна. 1-0 на користь «Металурга». Динамівці швидко оговталися. Назар Байда вдруге врятував після виходу на його ворота Євгена Ісаєнка. Кияни нагнітали з кожною хвилиною і зуміли добитися свого наприкінці тайму. Технічно розібрався із захисниками все той же Євген Ісаєнко. Обігравши кількох опонентів, він точно пробив низом. 1-1. «Металург» не дотерпів у потрібний момент. Хвилинна слабкість призвела до ще одного пропущеного м'яча у першому таймі. Вікентій Волошин забив класний гол. Після перерви Євген Ісаєнко зробив рахунок 3-1 на користь «Динамо», після чого футболісти київського клубу вирішили, що справу зроблено. Однак іншої думки був Олексій Сидоров. Нападник «Металурга» відродив інтригу 2-3. Такий рахунок тримав у напрузі вболівальників обох команд. На 88-й хвилині захисник запорізців Богдан Погребняк міг стати героєм матчу, але з близької відстані влучив у стійку. Розплата прийшла у компенсований час. Забивши четвертий гол, динамівці зняли всі питання стосовно переможця. Поразка 2-4 відкинула «Металург» у чемпіонаті української прем'єр-ліги серед команд Ю-19 на п'яте місце. Відома тенісистка Мірая Корисева побувала у Запоріжжі. Зараз ця спортсменка ділиться досвідом, подорожуючи містами України. Які перспективи великого тенісу у Запоріжжі, дізнаєтеся в нашому сюжеті. У межах проєкту «Майстерня спортсмена», який був організований Запорізькою обласною федерацією великого тенісу, відбулася зустріч з відомою українською тенісисткою Мираєю Корисевою. Вона входила до топ-50 одиночного та парного розряду світового рейтингу WTA. Нині експрофесійна тенісистка є тренером, а також проводить семінари і ділиться досвідом з батьками юних спортсменів та всіма охочими. Теніс, він унікален. Ну, от реально він унікален, тому що, в першу чергу, це гра. Развивает абсолютно все мышцы, все качества, такие как скорость, выносливость, реакция, скоростная выносливость, сила, то есть потом какие-то специфические моменты, как гибкость, баланс. И что очень важно, что здесь работает голова, это мышление, потому что это игра, и здесь нужно подбирать тактику, стратегию. Недарма великий теніс називають королівським видом спорту. Перш ніж стати чемпіоном, потрібно пройти важкий і тернистий шлях, який починається з перших кроків по ґрунтовому майданчику, з перших ударів по веселому м'ячу і з перших перемог та невдач. Тому в тенісі залишаються далеко не всі. Відбувається своєрідний природний відбір. Я починала почти в 6 і вважаю, що це нормально. Зараз тенденція раніше намного, зараз починають і в 4, але зараз трохи інші умови, тобто є маленькі ракеточки, більш легкі м'ячики, маленькі корти, тобто все це, ну, має смисл, але важливо залишатися, щоб це залишалося просто грою. От це мій посил. Як можна раніше почати грати, але і як можна пізніше вирішити, що це його професія.
кожним роком популярність великого тенісу у світі зростає. Про це свідчить участь спортсменів у престижних міжнародних змаганнях та серіях турнірів великого шолому з донедавна нетенісних країн. Не оминула Мірая і успіхи першої ракетки України Еліни Світоліної, яка своєю працею та наполегливістю досягла високих результатів і нині займає п'яту сходинку світового рейтингу WTA. То, что говорить об Элине Светолиной, это уникальная работа всей команды. То есть Юрий Анатольевич, Всеволод Кевлич, родители, которые доверились тренерам и команде. Это командная работа была сделана. И там как раз не торопились, то, о чем я говорила ранее, не торопились, не ждали быстрых результатов. Очень мудро поступили и шло постепенно. И вот мы видим, где сейчас человек. Так, теніс набирає популярності і в нашій країні, але одиниці дістаються вершин. Все починається з підростаючого покоління, якому необхідно створювати належні умови для тренувань та змагального процесу. Але в Україні таких можливостей для дітей практично не існує. Президент Запорізької обласної федерації великого тенісу Олег Панченко зазначає, в нашому місті намагаються якомога більше уваги приділяти спортсменам-початківцям та допомагати їм у подальшому розвитку. У нас в Запорожжі дуже мало тенісних кортів. Мало тренеров, недостаточно для того, чтобы развивать. Надо, чтобы было развитие, надо сделать этот вид спорта общедоступным, как футбол, волейбол. А это очень дорогой вид спорта, и все хотят на этом заработать. Не привить этот вид спорта, а заработать. Среди детей стараемся проводить теннисные турниры хотя бы раз в месяц для детей. Турниры все эти проводятся бесплатные, с призами. Щоб діти приходили на турнір і радувались, улыбались. І наостанок – настанови від відомої тенісистки для дітей, які бажають пов'язати своє життя з цим по-справжньому аристократичним видом спорту. Звісно, хочеться, щоб вони отримали удовольствие в першу чергу від гри і по можливості, і реально желаю, щоб отримали від самого процесу. Тобто від тренувань, від складності, навіть і від проігрішів, від ошибок, тому що за счет них ми ростемо, двигаємося. Тому не унивайте, двигайтесь і наслаждайтесь. Володимир Кириченко, Андрій Снісаренко, Теле5. Солодкі спогади про перемогу. Запорізька дзюдоїстка Інна Черняк виграла Кубок світу. Про секрети свого успіху вона розповіла нашим журналістам. Одна із найдосвідченіших дзюдоїсток регіону, чемпіонка Паралімпійських ігор 2016-го Інна Черняк продовжує підкорювати світові п'єдестали. Нагадаємо, Інна завоювала золоту нагороду Кубка світу з дзюдо серед спортсменів з вадами зору у ваговій категорії 52 кілограми. Загалом участь у змаганнях взяли 200 спортсменів. Это такие переходные для меня соревнования. Уже готовлюсь именно к чемпионату мира. А это просто такой турнир, который первый отборочный, набираются очки на Паралімпійські ігри. И этим он, конечно, серьезный. Під час Кубка світу Інна Черняк провела дві зустрічі. Дзюдоїстці знадобилось 2 хвилини на обидва поєдинки, аби довести, що вона найкраща. Первую встречу с кореянкой боролась, в принципе, я с ней первый раз только встречалась, это новая кореянка, но я быстро выиграла, провела 2 броска, а уже, вторая встреча для меня знакомая спортсменка, мы с ней очень часто встречаемся, я до этого ее выигрывала и тоже выиграла. Спочатку до світових змагань Інна Черняк готувалась у рідному місті під пильним наглядом свого наставника Андрія Бондарчука. А згодом вирушила на навчально-тренувальні збори до міста Рівне, де ґрунтовно поставилась до завдань. І високий результат тому підтвердження. Вона дуже багато пройшла зборів зі здоровими спортсменами. І, в принципі, я хочу сказати здоровими. Она прошла много сборов с ними и борется на уровне с нами, тренируется на уровне, на одном уровне, на одной подготовке с Черняк Мариной. Поэтому, в принципе, из-за этого она так легко, легче получается. Так. Говорил Суворов, говорил, тяжело в учении, легко в бою. Поэтому нам очень тяжело, когда мы тренируемся, и в бою пускай будет легче. Після успішного виступу Інна продовжує підготовку. На неї чекають 2-місячні виснажливі тренування у місті Рівне. А вже у липні Інна вирушить до Португалії, де візьме участь у чемпіонаті світу. Ми знаємо наших суперниць, в принципі, зустрічалися вже з ними. І говорю, що, наприклад, олімпійська чемпіонка 52 кілограми, яка неожиданно для нас перейшла в 48 кілограм, різні слухи, але...
из-за того, что мы перешли 52 килограмма, или из-за того, что она похудела, не знаем как, но мы ориентировочно готовимся, что эта француженка поднимется к нам в 52 килограмма и будет бороться с нами. Конкуренция есть, в общем, большая. Кіра Овес, Руслан Шевченко, ТВ5. Запорізька веслувальниця – краща у рейтингу світової серії. Людмила Бабак з Енергодара підтвердила свій високий клас під час чемпіонату світу з веслувального марафону, що відбувся у португальському місті Вілла-де-Прадо. Від самого старту дистанції і до її фінішу наша спортсменка не дала приводу для сумнівів у своїй кваліфікації. Людмила лідирувала протягом всього заїзду, що складав 15 кілометрів 400 метрів, та включав у себе три перебіжки по суші разом із човном. І в результаті подолала відстань за 1 годину 24 хвилини 18,27 секунди. Найближчу конкурентку, угорку Жофію Кізбан, Бабак випередила на 1 хвилину та 47 секунд. Зазначимо, що це вже п'ята перемога Людмили Бабак на найпрестижніших міжнародних змаганнях з марафону – 3 чемпіонатах Європи та 2 чемпіонатах світу. Також, окрім золотої медалі, Людмила везе додому ще одну приємну відзнаку. Вихованку Сергія Сніжка визнано переможницею у рейтингу світової серії з марафону в жіночому каное. На цьому все. Не забувайте, що спорт – це найкращий відпочинок. Вдалих вам вихідних.